У Кропивницькому військові навчають цивільних виживати під час війни. Як поводитися зі зброєю, як надавати допомогу пораненим, що робити з вибухівкою та як пережити можливі блекаути. Безкоштовні заняття проводять двічі на тиждень. Потрапити можуть усі охочі за попереднім записом. Наші кореспонденти побували на одному з тренінгів. Тема сьогоднішнього заняття – це ознайомлення цивільного населення з окремими видами зброї, тобто як ця зброя працює, як вона розбирається, як її треба чистити, як доглядати. Військовий сил спеціальних операцій на псевдо «Акула» проводить тренінг з військової справи для цивільних, показує, як перевірити, що зброя не має набоїв та як її чистити. Я працюю з напарником, то я показую відсутність магазина, відсутність набою. Набою в патроні. І тоді цю зброю можна розбирати, підготувати для чищення. Це теж робиться дуже просто. Ми витягуємо пін один, другий. Це витягується пальцями. Не треба ніякого додаткового інструмента. Переламуємо і достаємо затвор. Вот наш запор, вся ручка перезаряджена. Все. Тобто зброя готова до чищення. До тренінгу, як поводитись зі зброєю, доєднали за 20 цивільних, як хлопці, так і дівчата. Ну, я не вперше на цьому тренінгу, просто тут багато цікавої інформації, корисної в наш час. Ну, взагалі мені цікава домедична допомога, види зброї. Які речі слід брати під час блекауту? На даний час страшно не вміти користуватися зброєю, тому я думаю, що вчитися потрібно всім і починати хоча б зараз уже. Ці тренінги також можливість для цивільних поспілкуватися із захисниками, дізнатися про специфіку різних підрозділів, особливо для тих, хто планує в майбутньому стати на захист рідної країни. Фотографії з Бучі, знищений Маріуполь і взагалі ще й тато пішов на війну, тому вибрав військову справу. Зараз молодь повинна вміти користуватися зброєю, володіти навичками, взагалі, що таке військова справа, як це відбувається, які є підрозділи. Люди приходять охоче, особливо охоче приходять молодь, тому що на даний час в нашій країні йде війна і молодь, вона як патріотично налаштована, і в майбутньому, як вона буде призвана, може призватися до війська або вступить до війська, щоб вони мали вже якусь уяву, що таке Збройні сили. Цивільні нині хочуть не лише навчитися поводженню зі зброєю, а й вміти рятувати поранених, керувати дронами та пережити блекаути. Цьому навчатимуть охочих під час наступних тренінгів. Немає фінішної точки, тому що дивимося по готовності, по запитам взагалі до перемоги. З вірою перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.